This morning, I'm with Pavlo Korobchuk, a Ukrainian poet, musician, journalist, and member of PEN Ukraine. He was born in Lutsk in 1984 and is the author of 8 poetry collections, books co-authored with Bohdan Oleg Korobchik and Oleg Kostarev. He's also a winner of more than 20 slam poetry competitions and is a recipient of many literary awards, such as the Smolosket Poetry Award, Young Wine Poetry Award, and the Neosphere Poetry Award, as well as the Crowning of the Word Award. He is a drummer and plays in several musical bands. His poetry has been translated into English and Slovakian. He works for Svoboda radio station in the program on Donbass. Welcome, Pavlo. Привіт, Pavlo. Усім вітання. Народився я в Луцьку, справді, і виріс в родині письменницькій. У мене тато поет Петро Коробчук, він теж багато книг видав, все життя займається літературою. І, напевно, він мене спонукав, якби не отаке виростання в культурному середовищі, серед тисяч книжок, серед його знайомих, приятелів, письменників, яких я з дитинства бачив. Можливо, я б не був взагалі письменником, був би, звісно, кимось іншим. Але я виростав в цьому і в певний момент зрозумів, що в 1000 разів більше знаю, ніж мої там однолітки, саме в цьому вузькому профілі літератури. Це там в 15 років плюс-мінус. Але ще раніше я вже почав активно писати свої вірші, такі ще дитячі, підліткові, потім вже щось більш-менш вдавалося ліпше. І в 18 років я переміг на літературному конкурсі «Смолоскип». Це класний молодіжний літературний конкурс, напевно, найкращий, найпрестижніший такий в Україні, і зрозумів, що щось відбулося таке, тобто не внутрішньо, тільки мені здавалося, що ця поезія там класна, бо в молодому віці, здається, голова горить, кипить, і здається, що твориш класно, але вже була оцінка зовні, і я не припиняв і продовжував писати вірші, потім і прозу. І ось уже станом на зараз там 6 поетичних книг, плюс кілька перекладених на польську і на словацьку мову, і 2 романи, і книжка оповідань. То я постійно продовжую займатися невпинно. Це і впливає на світогляд, на світосприйняття, на спілкування з людьми, на кут зору взагалі. Ось. Тобто завдяки своєму батькові, напевно, я ось тут сьогодні з вами. Які письменники мали вплив на вашу творчість? І теперішні, і класичні, і українські, і світові? Було би цікаво чути. Напевно, з українських почну, тому що це українська мова, вона ближче її конструкція розуміється. Порівняно з сучасних, це був Ігор Римарук, прекрасний поет, він надзвичайно тонкий, він найбільше мені, напевно, подобався, хоча дуже багато. Це з класичніших вже, це Євген Плужник з 20-го століття українського. От він з усієї цієї плеяди нашої, з усього спектру, мені найближчий, напевно, найпотужніший мені виглядає. Це з поетів. З моїх однолітків мені найбільше подобається Катерина Калитко, це з мого покоління. Вважаю, що вона надзвичайно сильна поетка такого, не знаю, світового рівня, можна так сказати. Це з поезії. З прози, насправді, деякі російські автори, як би там зараз прикро це не звучало, мене вражали свого часу. Це той же Бродський, це був певний період, але глибоко його зрозумів, здається, як він будував свої твори. Ось це Варлам Шаламов чомусь зараз згадується, це кримські, не кримські, а тюремні в ньому такі оповідання були. З світових ще авторів мені подобається Маркес, це, напевно, один з найбільших.
з найближчих для мене авторів, я його можу читати і перечитувати, постійно перечитувати. Ну, ось так коротко, якщо тому що перераховувати можна, звісно, безліч. Ну, цікаво, знаєте, я зустрічав Римарука, як приїхав до України перший раз у 90-му році, 30 літ тому. Я знаю, що Ігор був дуже близький з моїм знайомим Богданом Рубчаком. Чи ви мали нагоду спілкуватися безпосередньо з Ігорем? Так, знали його? Так, з Римаруком я кілька разів бачився, спілкувалися, і ну, дуже гарно з ним спілкуватися. Він дуже тонка людина, тонко відчуває. Зарано помер. А Гарсія Маркес, також мушу сказати, теж одних з моїх улюблених письменників. Я ніколи не забуду, коли скінчив читати «100 Years of Solitude», і це було, може, майже 50 літ тому, скінчив читати, в 2 годині рано вийшов на двір і перший раз побачив зорі. Це просто було, як книжка може людину ближче до світу привести. Так навчило, показало мені. Це цікаво, що він вам також сподобався. Це значить, що ви маєте таке відчуття традиції, і що ви сполучені з якоюсь, власне, українською специфічною традицією. Є це відчуття традиції, і причому є розуміння мінливості, змінності поколінь, тобто навіть можна відчути автор там 80-х чи 90-х, чи в 60-ті роки починав писати. Ось буквально в десятиліття можна відрізняти тренди поетичні, літературні взагалом, як вони змінювалися. Зараз, до речі, оце нещодавно була в когось думка, що хтось там читає Юрія Андруховича, не раннього, там Московіаду, перверзію, і кажуть, що це ж дуже мізогінічний, антифеміністичний там роман, щось таке відбувається. Тобто те, що було 25 років, 30 років тому, супер актуально, зараз вже сприймається під іншим кутом, хоча сама література залишається, звісно, сильною. Але знаходять люди ті тренди, ті навівання, які зараз актуальні в колишній літературі, вони знаходять. Ось. Тобто та традиція у нас відчувається, як вона рухається, як вона змінюється, і ми навіть в певний момент намагаємося передбачити, що буде актуально через 5-10 років. Насправді війна все змінила, ось, і невідомо зараз передбачити, як все буде розвиватися, неможливо. І на моїх очах відбулося такі в поетичному українському світі глобальний крен. Скажімо так, 80-ники писали переважно римовано, майже повністю римовано, 90-ники писали плюс-мінус 50/50, а вже 2000-ники вже переважно верлібрами пишуть. Такий злам, це все-таки тектонічний злам відбувся в поезії українській, і вже десь починаючи з середини 2000-х всі пишуть переважно верлібрами. Таке спостереження. Цікаво, бачите, у американській поезії і літературі то можна сказати, що змінилося за останніх 10 років. Самі верлібри всі показують себе, як вміють дуже складні стилі, як можуть писати Пантумс, Стінас, Віланелс, знаєте, ті форми найтрудніші. То тепер, власне, всі поети хочуть показати, що вміють так писати також, а верлібр то просто трохи на бік підійшло. Так, то мене самого дивує, що власне відійшли трохи від верлібр. Дуже багато, власне, сонети також. Кожен поет тепер хоче показати, що може моцуватися з Шекспіром самим і сонети писати. Також це цікаво. Це дивно, це новина для мене. Так, я не знав це. Цікаво. Тут у Америці письменники на загал себе підтримують роботи в університеті. Як ви собі, власне, чи ви працюєте професійно як письменник, чи ви викладаєте, чи як собі даєте раду в тім житті? Так, я працюю не як письменник, скажімо так, суміжня сфера, це журналістика, це зараз я
директор департаменту соціальних мереж і цифрових продуктів на Суспільному в телебаченні. Така важлива посада, дуже багато роботи. І це навіть адміністративна, документаційна більше. Але і от стежачи за українською літературою, насправді самозабезпеченням фінансовим від літератури можуть похвалитися десь 10-15 авторів, плюс-мінус. Це прозаїки, всі з них прозаїки, плюс Жадан, який є і прозаїк, і поет. І це там пальці двох рук, можна перерахувати людей. Але водночас ці люди заробляють не тільки з творів своїх, а з викладання, з якихось лекцій, з поїздок, з якихось стипендій і так далі. Це дуже, тобто літературна діяльність повністю. І дуже багато письменників, прозаїків, поетів працюють, скажімо так, я не помічав, що є тенденція до викладання, до університетського, до роботи в університетах, хоча таке наявне. Так, в мене деякі колеги-письменники працюють в університетах, є викладачами, але це не тенденція. Тобто люди займаються різними речами. Ось література всіх їх об'єднує. Ви також граєте у групі і на бубнах, так? І можете щось сказати про як власне ці два світи зустрічаються чи не зустрічаються, і як один впливає на другого? Так, це цікаво дуже, як мозок може і таку сферу, самому іноді цікаво. Так, я граю на барабанах, на барабанній установці вже багато років, починаючи з університетських років, там років 20 я граю. Зараз такий період, десь близько півроку у нас пауза. Останнє, що ми грали концерт на великому фестивалі «Захід» тут під Львовом. Це такий найбільший, напевно, рок-фестиваль України. І в багатьох гуртах, в різних, як сесійний барабан, і як стаціонарний. І в голові я навіть дуже часто намагаюся розрізняти літературний свій спосіб мислення, висловлення і музичний барабанний. Особливо, коли є якийсь період, там, наприклад, тур невеличкий, там 5-6 концертів за тиждень, за два. Мозок повністю перемикається в барабаніння, я можу годинами собі щось настукувати в голові тільки. І це не слова, це спосіб висловлення не через слова, а через удари, ритміку. І я думаю, не словами справді в цей момент. І чітко усвідомлюю, що от зараз мені пріоритетніша іпостась – це барабанщик, скажімо. Ось, а в деякі періоди, коли пишеш прозу, або особливо прозу, тому що проза потребує такого тривалості, затягнутості, місяці роботи. Поетичний вірш – це день, кілька годин чи кілька днів. А ось коли з прозою працюєш, тоді заглиблюєшся і теж по-своєму структуруєш. Для мене, до речі, прозове писання, воно трошки змінює мовлення, спілкування з людьми. Яким чином? Мені здається, що коли ти пишеш речення, ти можеш робити паузи і задумуватись над словами. Коли спілкуєшся, в тебе слова виходять зразу, і речення має приблизно повністю. Ми спілкуємося не словами, а реченнями чи абзацами. А пишеш інакше. І відповідно, не те, щоб складніше спілкуватися з людьми, а я іноді в деякі моменти, особливо коли активно пишу прозу, спілкуюся так, ніби я пишу речення і, відповідно, вибираю кілька слів, не одне, а 2-3 слова, і з них намагаюся знайти. І тоді паузи більше виникають. Ось таким чином на мене впливає писання. Писання впливає на моє говоріння, скажімо так. Це цікаво, знаєте, я
Флобер все себе називав, що він був word squeezer, значить, що він кожне слово мусив від себе витислювати, але він глибоко шанував Віктор Гюго, правда, він казав, що бо Віктор Гюго був, то є, у листі він пише, що він був prolific the way nature is prolific, значить, що він був такий так природно, що так сама природа писав, і що від нього випливало. І то є два сорти письменника, а також барабани, то є з ритмом, то і поезія має ритми, і проза має свої ритми, то також то є з тим зв'язане. Це ж таке внутрішнє відчуття, я то розумію. Так, то цікаво. А над чим ви працювали перед війною? Чи ви на прозі, чи ви на... Так, я працював над поетичною книжкою, і в мене практично 2/3, ближче навіть до фіналізації, вже було готове. І війна змінила зовсім цей напрям творчості, тому що в мене ця книжка виходила досить мирна, досить така розлога. Я хотів бути ще світлішим у своїй творчості. Але і відразу після війни, перші там тижні-два взагалі, ніхто, скажімо так, вся Україна не знала, як бути. Всі були в новинах, і десь приблизно, тобто це у всіх українців, мені здається, були одинакове сприйняття. Через тижні-два трошки заспокоїлося, і я почав писати. Я зрозумів, що ось що зараз буде вірш, скажімо так. І найближчі тижні я написав там 5, 7, 8 віршів. Вони зовсім інші, звісно. І є одна ідея, як поєднати, назвати книжку або чорне-біле, або добро-зло, і так зробити першу частину світлою, другу частину воєнною. Хоча це така тільки теорія, я не знаю, як буде. Ось я працював над мирною книжкою віршів. А як ваша денна робота змінилася? Значить, бо я розумію, ви тепер є у Львові, так? Так, я у Львові. Я працюю у Києві, але на третій, здається, день війни я поїхав у Львів. Так. Хоча зараз тут небезпечніше, ніж у Києві. Останній тиждень. Хоч і чув, що, власне, також кажуть, що не повинні люди заскоро до Києва вертатися, правда, так Кличко говорив, лист так читав. Ні, люди хочуть вертатися, але просто ще стримує влада, кажуть, можливо, не в сам Київ, а от під Київ, там багато заміновано. І люди, наші воєнні, розміновують просто міста і не дуже радять приїжджати, щоб повертатися. Ось. Але люди рвуться вже, і в Україну назад багато повертається. Так. І що інше би ви хотіли, щоб світ знав про справу в Україні тепер? Про що світ повинен знати? Про що не чує? Про що ми не... Значить, ми маємо денні новості і чуємо, власне, про missile strikes, знаємо, що Україна шукає за більше підтримку зброю. Так, якраз ось цей момент і важливий. Мені здається, що зрозуміло з боку, що Росія напала, що вона агресор, але досі я бачу, і ми всі бачимо, що трапляються просто заклики до миру, просто заклики до того, щоб припинити війну, просто там, скажімо, там голуб України і голуб Росії там летять разом чи обіймаються. І там, здається, Папа Римський щось закликає просто до миру. Але справа не в цьому. Справа в тому, що ми захищаємось, і мир таким чином не досягається, якщо хтось в під'їзді чоловік гвалтує жінку, скажімо, то тут не можна просто сказати «помиріться». Тут потрібно, щоб жінку цю захистили. Це таке найпримітивніше порівняння, звісно, але і Україна, відповідно, потребує... Ми відчуваємо сили воєнні для того, щоб
все-таки дати якусь відповідь. І ось, але не вистачає справді ось таких воєнних речей, щоб захистити. Тобто тут не йдеться про те, щоб чисто мир зробити. Всі за мир, всі за те, щоб але яким чином це має бути досягнуто? І ось це важливий момент для України, справді, щоб нам дати і внутрішню можливість більше відстоювати себе, відвоювати території, людей, життя, і щоб відбувалося глобальне розуміння того, що Україні потрібна і така допомога теж, і воєнна допомога теж. Гуманітарна і воєнна. Ось таке бачення. А яку роль культура має у цей момент? Культура – це дуже важливий, дуже гострий момент зараз. Це підтримка моральна, емоційна насамперед. Люди, справді, мені приходили сотні повідомлень, там вірші, подяки, і кажуть, що це дуже сильна підтримка. І будь-яка пісня, яку ми дивимося, будь-яка картина, будь-який смішний мем, навіть це теж творчість, це теж культура. Вони працюють тут і зараз, дуже сильно підбадьорюють, мотивують, об'єднують, надихають і емоційно спрямовують правильно. Вони не дають повністю розкваситися, скажімо так, в цьому тотальному жаху, який відбувається в Україні. І, по-перше. А по-друге, культура діє на потім. Теперішня культура діє на потім, і творці, митці, вони важливі, можливо, зараз, звісно, дехто зі зброєю є, але вони важливі будуть і потім. Фіксувати ці моменти, які відбуваються зараз, і розповідати про все це, що відбувається загостреніше, емоційніше, відповідно, чуйніше. Тобто за нами і зараз, тут і зараз, і там, і потім, скажімо так. Тобто прекрасно ви висловили. Дякую.